аграрна криза. У Брюсселі готують нову зустріч України і держав Європейського Союзу. Вона планується на 28 вересня, повідомила речниця Єврокомісії Міріам Гарсія Феррер. У комісії очікують на зустріч усіх сторін, у тому числі Польщі. Нагадаю, Україна запропонувала Європейській комісії, а також Польщі, Угорщині, Словаччині, Болгарії та Румунії план експортного контролю для 4 груп культур – пшениці, кукурузи, соняшнику та ріпаку – для захисту їхніх внутрішніх ринків. Попри це, Польща, Словаччина та Угорщина оголосили про односторонні обмеження на наш імпорт. Україна у відповідь подала скаргу до Світової організації торгівлі. Водночас вже друге судно вийшло із порту Чорноморськ, скориставшись тимчасовим коридором для цивільних транспортних засобів. На борту понад 17 тисяч тонн української пшениці для Єгипту, повідомив віце-прем'єр Олександр Кубраков. Окрім того, такою опцією скористалося ще 3 балкери. Вони уже рухаються у напрямку наших портів. Продовжуємо міжнародну тематику. Однозначно, однією з головних подій на міжнародній арені зараз є візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і до Канади. Власне, про це будемо говорити із нашим наступним гостем. До нашого ефіру доєднується Ярослав Войтко, дипломат, експерт з міжнародних питань. Пане Ярославе, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора. Героям слава, добрий вечір. Як і анонсували, розпочнемо однозначно із візиту президента до Північної Америки. Він відвідав вже США, Канада сьогодні на черзі. Знаємо, що для нас уночі, а вчора для американців Володимир Зеленський зустрівся із Байденом. Після цього відбувся короткий брифінг. Дуже багато інформації ми не отримали, але однозначно дипломати знають більше. Що ми можемо говорити про цей візит і про результати зустрічі обох президентів? Ну, ми повинні заявити, що візит проходив у непростих умовах, тому що в Україні продовжується боротьба за наше виживання. В Сполучених Штатах Америки починається передвиборча кампанія, хоч до виборів в цій країні ще рік, але вже, скажімо, той же президент чинний Джо Байден, він оголосив про те, що він буде балотуватися на наступний термін, щоб бути 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Безперечно, США – це наш основний західний союзник в плані постачання зброї і забезпечення нашої перемоги на полі бою, а також там, де буде можливо, в дипломатичних зусиллях. І от якраз можна в цьому зв'язку не тільки сказати про те, що Україна отримала на словах підтримку від президента Байдена, але от на останні хвилини, вже в останні години надійшла інформація про те, що попри те, що президент Зеленський навіть не згадував, так, в принципі, було рекомендовано йому про постачання ракет далекої дальності «Атакамс», які можуть запускатися вже з тих установок, які є в Україні, це «Хаймарс» і «М-270». Є повідомлення про те, що певну кількість тих ракет Сполучені Штати нам передадуть. Було говорено про те, що ці ракети, їх не так багато в самих Сполучених Штатах Америки, і вони розуміють, що це може змінити стратегічну обстановку на полі бою. Тому це хороші новини. Крім того, президент Байден вчора оголосив про те, що 325 мільйонів додаткової військової допомоги буде надано Україні. Ну, але до цього президенти взяли участь у засіданні Генасамблеї ООН, так, і там ми побачили досить сильні промови. Ну, які пояснюють теперішній хід і стан речей, але до промови Зеленського зараз чомусь її трактують і мають відношення по-різному, так, різні оцінки її є, а до промови Байдена і Блінкена там ставлення однозначне. Ці промови є сигналами для світу і досить сильними сигналами. Давайте проаналізуємо, що ми почули на Генасамблеї від нашого президента і від американського. Від американського президента ми почули те, що Сполучені Штати і взагалі весь цивілізований Захід, він буде стояти, нас перш за все цікавить, звичайно, Україна, на боці нашої держави. І якщо раніше говорилося про те, що буде ця допомога надходити скільки потрібно, то десь в
промові Блінкена, який тиждень тому виступив державний секретар США в вищій дипломатичній школі в університеті Джонса Хопкінса. Він говорив про те, що ті рішення, які ми будемо приймати зараз, тобто Сполучені Штати і світовий цивілізований Захід, буде від них залежати майбутнє всього людства. І деякі експерти, скажімо, Андрій Піантковський, це російський політолог, який проживає зараз на території Сполучених Штатів Америки і дуже прихильно, звичайно, ставиться до України. Він аналізує все, що відбувається у вашингтонському істеблішменті. Він оцінив це як нібито відлуння промови, фултоновської промови в 1946 році, виголошений тоді прем'єр-міністром Великої Британії Вінстоном Черчиллем. Але йдеться про те, що тепер не треба чекати ще 45 років, поки закінчиться холодна війна. Якраз тоді вона і починалася, як вважається багатьма істориками, з цієї промови. Нам потрібно і Україні, як частину уже цивілізованого Заходу, вести мову про те, що вже зараз потрібно приймати такі рішення, які дозволять, як сказав президент Байден, щоб кожна країна, якщо ми дамо відсіч агресору, тепер, якщо ми не дамо відсіч, може бути ніяка країна не може почуватися спокійно. І тому роль Організації Об'єднаних Націй і перш за все Ради безпеки цієї організації, тому що вона саме має приймати такі рішення, які мають обов'язковий характер. Скажімо, Генеральна асамблея, там справді присутні 193 країни-члени, але там немає обов'язкових рішень. В Радбезі, Сполучених Штатах, нашому світовому співтовариству протистоїть держава-агресор Російська Федерація, які будь-які обов'язкові рішення цього важливого дуже органу для підтримання миру і запобігання новим агресіям, вона блокує, маючи право вето. І тепер президент Зеленський якраз висунув однією з пропозицій перегляд якраз процедури прийняття права вето. Скажімо, він запропонував, щоб дві третини членів Генеральної асамблеї могли знов таки накладати вето на те вето, яке може накласти будь-який постійний член. Їх 5 членів, ми пам'ятаємо. Росія, яка займає не по праву це місце, бо ну там так сталося, що 30 років тому пропустили цей момент. Фактично немає такої країни в складі Організації Об'єднаних Націй, як Російська Федерація. Там є до цього часу записаний ще Союз Радянських Соціалістичних Республік. От, якщо це право якимось чином переглянути, і якщо погодиться на це більшість членів ООН, хоча це тільки починається така дипломатична висока робота, щоб цю ініціативу важливо підтримали, можливо, якимось чином видозмінили, але так далі продовжуватися не може, коли агресор накладає вето на рішення проти цього ж агресора. Пане Ярославе, поки відбувалися зустрічі і Володимир Зеленський зустрічався з Байденом і іншими посадовцями в Москву, з візитом прибув фактично реальний керівник міжнародної політики Китаю Ван Ї. Це співпадіння, такий візит одночасно із тим, коли відбувалися події у Сполучених Штатах Америки, і як ви можете його проаналізувати? Це візит я бачу як підготовку до наступного візиту президента Путіна до Китайської Народної Республіки, який запланований тепер на жовтень цього місяця. Ми пам'ятаємо, що на початку цього року Сі Цзіньпін приїжджав до Москви як васал. Вірніше, як сюзерен, він перевіряв свого васала, як там температура в Російській Федерації. Для Китаю Росія, яка в нинішньому вигляді для нього дуже вигідна, не розпалася, а така навпаки, що підтримує амбіції китайської сторони, яка хоче стати лідером так званого глобального півдня. Для цього вона хоче свою економічну міцію, як і Китайська Народна Республіка, підкріпити політичними амбіціями,
І для цього потрібні такі держави, як Росія, як Індія, як Південна Африка і Росія. Тому в очах китайського керівництва вона не повинна програти і не повинна розпастися. Для України навпаки, особисто я хотів би побачити ще при нашому житті розпад Російської Федерації, як це сталося 32 роки тому з Радянським Союзом. 88 суб'єктів, які тримаються на фактично штиках. Що у нас, скажімо, будуть такі національні творення, там, як Путін, вони будуть, я дуже сподіваюся, вони не будуть проти України агресію проводити. Їм буде не до того. Тому оцей візит, він якраз звірка годинників для підготовки візита Путіна до Китаю. Ну, як сказав президент Джо Байден, виступаючи в Генеральній асамблеї ООН, так, якщо ми дозволимо Росії перемогти, жодна країна у світі не зможе почуватися у безпеці. Ну і повертаючись до тих промов, які ми почули, так, чи можна оцінювати такі слова Джо Байдена як трошки зміну наративу, бо ми знаємо, що у Сполучених Штатах, ну і у наших союзників в Європейському Союзі було два наративи. Один – перемога України, другий – не дати Україні програти. Так, різницю розуміємо між ними. Чи вже після цієї промови Байдена можемо сказати, що позиція однозначна – тільки Україна перемогти? Я думаю, що до цього часу залишаються певні суперечності всередині адміністрації Байдена, але от якраз та промова Блінкена, держсекретаря, про яку я згадував, вона йде в руслі позиції саме Байдена, тому що, скажімо, радник США з питань національної безпеки Джон Саліван, він виступає за такою розмитою формулою, що не поразка Росії. Їм теж потрібна нібито Росія для того, щоб вона якимось чином слідкувала за тим, що відбувається на периферії цієї Російської Федерації. І більше того, є така інформація, що директор ЦРУ Бернс, він приїжджав в Україну, він попереджав українське керівництво в 21-му році, що буде російська агресія. Але в той же час, нібито російській стороні, він обіцяв, що Україна нібито не буде завдавати ударів по території Російської Федерації. Ми зараз бачимо, що Україна здатна це робити, і вона повинна не тільки свою територію обороняти, вона повинна, власне кажучи, завдавати шкоди військовій машині Російської Федерації. Тому от мене радує, що в одному ж ключі йде промова Блінкена і промова Байдена. Тобто все-таки нинішнє керівництво, президент і державний секретар, вони налаштовані на те, щоб вирішувати ці питання вже зараз. І ми бачимо певні якраз кроки в цьому напрямі. Не тільки то озброєння, яке вже було поставлено, будуть атакамси, можливо, будуть F-16. Уже абрамси танки американські йдуть по дорозі в Україну. Ну і так далі. Вони, сподіваємося, допоможуть нашим збройним силам. Тепер найбільший, як би сказати, дипломатичний переговірник. Якщо у нас буде перемога на полі бою, тоді там буде дуже набагато легше вирішувати дипломатичні питання. Стежимо ще за візитом до Канади, тоді можна буде обговорити всі результати поїздки президента до Північної Америки комплексно. Ярослав Войтко, дипломат-експерт з міжнародних питань, дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися.